Є запитання зараз одну хвилинку <кій> Семен Петрович, коли політики перестануть вводити суспільство в оману, розповідати про стіни рейтингеграцію, виключно дипломатичним шляхом, то відверто скажу, щоб Україна була незалежна за Донбас, потрібно воювати та звільняти, досить брехати. Як військові ставляться до цієї відвертої брехні та маніпуляції народом? Ну, як ставляться, є чітко зазначено в конституції, що ми є унітарна країна, у нас є території, вони прописані в Конституції. Кожна область записана там, кожен, кожне місто, яке має статус окремий, наприклад, той самий Київ чи той самий Севастополь. І відповідно, ми повинні, як військовики, як воїни захищати державну територіальну цілісність і державний суверенітет країни. Ви відчуваєте загрозу цілісності України? Тоня, Тоня пише, і е, чого чекати нам на сході? Зокрема, ж може бути таке, що е, Росія буде робити якісь неспрогнозовані дії в воєнні? Я більше того, я в мене чомусь не зникає відчуття, що воно станеться, і і ці неадекватні чи там не спрогнозовані дії вони відбудуться. Вони можуть взимку відбутися навесні чи там влітку. Це не має ніякого абсолютно значення, тому що Путін не відступить це його розуміння, його бачення, його парадигма світу. Відповідно, ми повинні бути готовими до того, що вони можуть піти далі, і удар буде наноситися не тільки там зі Сходу України, там з тих так званих лнр ДНР, а зокрема із Криму, зокрема із Білорусі після об'єднання в єдину державу, якщо вони в них це об'єднання відбудеться. І з Придністров'я так само, і з Чорного моря, яке в нас відкрито, розумієте? Тобто, насправді, ми знаходимося в дуже важкій ситуації, і е, оця небезпека вона повинна нас мобілізувати до дій і до передбачень. Тобто, що буде, якщо так, якщо так, якщо так, якщо ми все це будемо прогнозувати, передбачати і робити якісь кроки назустріч, щоб е, унеможливити такий е, сценарій розвитку подій, то тоді. Нам оплески, овації, що ми, ми це розуміємо, ми це усвідомлюємо. І коли ми бачимо, що на рівні, на самому вищому рівні Верховний Головно не усвідомлює тих загроз, він думає, що він там щось, про щось може домовитися, ну, тоді, тоді нема про що взагалі говорити. Аліна Ліків запитує, чи готові військові сісти за стіл переговорів з терористами, якщо це зупинить війну. Дивіться, з терористами ніхто ніколи не домовляється. Це світова практика. Люди, які вбивають, просто вбивають, а ми це бачили багато разів, це вбивці. Сідати за стіл переговорів з вбивцями, жоден поважаючи себе воїн, і, зокрема, офіцер там чи генерал там. Ніколи в житті цього робити не буде, якщо він сам не зрадник. Тому за стіл перемовин з терористами ми не сідаємо. Ми можемо сісти за стіл переговорів з ворогом, але обговорювати його капітуляцію. Розумієте? І ті компенсації тої шкоди, тих втрат, які ми понесли, от про це ми можемо домовлятися. І колись в 2014 році мені говорили, там хочуть з нами сконтактуватися. З тої території, такі-то такі-то особи домовитися про щось, я кажу: я з ворогом не домовляюся, і цей принцип я несу ще з Севастополя, тому що я бачив про що можна домовлятися з росіянами і чим це закінчується. Це і розподіл чорноморського флоту стосується і тих всіх подій, які там відбувалися. Але коли wow. е е тут ми побачили Іловайськ, побачили там е інші моменти, тобто, те саме, де то той час, коли йдуть перемовини. Мінські домовленості підписуються, нібито, і ми бачимо, що вони роблять з росіянами, не домовитися неможливо про це ще бісмар говорив. А з ворогом сідати за стіл переговорів можна тільки з одної причини, коли йдеться про капітуляцію ворога або про компенсацію всіх тих втрат після перемоги. Але все-таки зустріч у нормандському форматі вже неминуче, як ми розуміємо, понеділок, 9 грудня, вона таки буде. Що б ви порадили Володимиру Зеленському взяти на озброєння вже як головнокомандувачу і представнику України, дипломату, від якого залежить майбутнє нашої країни? Ну я боюсь, що він за цей період часу не встиг стати верховним головнокомандувачем. Для цього потрібно було ну зрозуміло колись послужити в армії, повоювати було б непогано або трошки більше часу, щоб зрозуміти, що у нас в країні взагалі відбувається, бо він живе в іншій інформаційній оболонці, в іншому світі в паралельному світі, і так само я відчуваю, що я живу в паралельному світі. Ми воюємо за країну. Люди, волонтери там допомагають. А хтось живе, ходить на бігову доріжку, там не знаю, плаває в басейні, їсть шаурму. Ну, це добре, що вони мають таку змогу, але вони повинні пам'ятати, завдячуючи кому вони це можуть робити, і тому говорити про те, що о, він про щось домовився, що йому побажати. Побажати нічого не підписувати, побажати показати, вимагати від Путіна о, виведення російських військ і взяття під контроль України російського кордону. І коли він на це не піде, а він на це не піде. Показати всьому світу і тим самим французам, німцям, Меркель, Макрону, ну дивіться, ми, ми хотіли, ми все зробили, що могли. Ми отут пішли на поступки, і навіть і отут ми от те зробили і те зробили, але він, вони не хочуть іти на поступки. Тож давайте думати про що ми робимо далі. Нормандський формат не працює, мінські домовленості не працюють. Ну і останнє це вже репліка. Глядачі, і ми також приєднуємося до привітань 6 грудня, день захисника. Вітаємо, сподіваємося, що вже нарешті ми переможемо. Дякуємо вам, що були з нами в ефірі. Тимур Боротов, захисник. Маєте ще репліку? Я би хотів теж привітати всіх військовослужбовців збройних сил України, всіх добровольців з Днем Збройних сил України і нагадати текст присяги про те, що ми присягали українському народові, і які би. Командири завтра, післязавтра там вас над вами не стояли офіцерам. До речі, теж хочу про це нагадати: яку присягу ми складали, і кому на вірність кому присяга і кому ми служимо. Власне, І які б командири не стояли, які б накази не надходили, завжди пам'ятайте про це кому ви присягали. Дякую.